Відповідно до наказу директора Долинського ліцею номер 6, європейський, сьогодні відбувається олімпійський урок. Це є гарним початком навчального року, підготовки до дітей, до фізичної культури і спорту. Ми сьогодні пропагуємо всі види спорту, які можуть бути для самого масового залучення дітей до всіх видів спорту. Кожного року, впродовж багатьох років, вже 10 навіть, ми проводимо олімпійський тиждень, олімпійський урок. Ну, раніше він був інакший, зараз. Цей урок сьогодні присвячений Дню працівника фізичної культури. У нас у долині працює, як бачите, і боротьба, і волейбол, і баскетбол. Тому учні старших класів, які вже займаються, які мають певні результати, досягли певні результати у спорту, зараз навчають молодших школярів для залучення їх до занять фізичною культурою та спортом. З наступного тижня у нас проводиться олімпійський тиждень. Тут будуть задіяні вчителі історії, бібліотекарі, де буде література фахова по олімпійським іграм, де будуть історія олімпійських ігор розказана, малюнки, залучені вчителі, малювання, діти на асфальті будуть малювати. Плюс для молодших школярів, для старших змагання, естафети. По видах спорту, по баскетболу, по футболу. Головне – здоров'я в нашому житті, тому будьте всі здорові. Спорт – це допомагає твоєму здоров'ю. І, по-друге, учені вияснили, що якщо ти займаєшся спортом, то в навчанні в тебе 4 рази менше проблем в навчанні. Я вам бажаю, щоб ви обрали якийсь свій вид спорту, який вам подобається, і почали ним займатися, щоб стати сильнішим і кращим. Цей день, олімпійський день, він популяризує і мотивує дітей займатися різними видами спорту. Хочу порадити нашим малим обдаруванням, щоб вони приходили на спорт, займалися спортом, щоб вони на них не було такого великого впливу вулиця. Щоб вони не на вулиці багато хорошого не знайдеш, тільки погане. А спорт він вибиває в люди. Саме сьогоднішній олімпійський урок приходить за підтримки відділення Національного олімпійського комітету Івано-Франківської області, які надали нам спеціальні нагороди для наших школярів. Хочу сказати також напередодні Дня працівника фізичної культури і спорту, привітати всіх наших колег з професійним їхнім святом, побажати їм всього найкращого, здоров'я, гарних вихованців, майбутніх перемог не тільки на спортивній арені, але й в особистому житті.